Які бувають гори? Ти вже знаєш, що всю поверхню землі вкриває твердий шар – земна кора. Вона складається з величезних кам'яних брил. Деякі з цих брил час від часу рухаються під тиском внутрішнього розпеченого шару. Тоді люди відчувають коливання земної кори – землетрус. Колись у давнину, багато мільйонів років тому, ці коливання були дуже сильними. Велетенські брили зіштовхувалися з величезною силою, наповзали одна на одну, таким чином утворилися гори. Залежно від висоти гори поділяються на низькі, середні та високі. Чим вищі гори, тим бідніша їх рослинність. Низькі гори – це гори з завишки від 500 до 800 метрів. Висота середніх гір – від 800 до 2000 метрів. Високі гори мають висоту понад 2000 метрів. Гори вкривають чверть суходолу землі. Більшість річок у світі живляться з гірських джерел. Кожна десята людина у світі живе в гірських районах. Однак життя людей в гірських країнах зосереджується переважно в долинах. Землі в них рівніші та родючіші. А завдяки захищеності від вітру, клімат на рівнинах м'якіший, ніж на гребенях гір.